Підвищення цін на пальне в Україні після повернення акцизів не очікується. Про це повідомили у Мінекономіки. У відомстві також зазначили, що дефіциту палива не буде. Нещодавно Верховна Рада підтримала пропозицію уряду України та частково повернула акцизи на пальне. Для бензину, дизеля та біопалива – 100 євро за 1000 літрів. Для газу – 52 євро за 1000 літрів. І зараз, за підрахунками Мінекономіки, розмір акцизу складає 3,5-4 гривні за 1 літр. Водночас, акцентують урядовці, саме на таку ціну зараз мають впасти ціни на пальне в Україні. На українському паливному ринку позначилася тенденція до зниження ціни. Відповідно, ми розраховуємо, що паливні мережі зможуть включити податок до існуючої ціни без її збільшення. Збільшення цін на нафтопродукти в найближчій перспективі ми не очікуємо. Чиновник нагадав, що зараз ціна на нафту на світових ринках пішла вниз. 3 місяці назад вона сягала 120 доларів за барель, а зараз на рівні 88 доларів за барель. Це дуже значне зниження. Світова економіка отримала велику інфляцію, здебільшого за рахунок зростання цін на енергоносії. Уряди провідних країн світу зацікавилися цим питанням і почали шукати шляхи, яким чином ціну знизити. В ринковій економіці є тільки один шлях для цього – це збільшити об'єм пропозиції. Відповідно, на тлі заяв Саудівської Аравії про збільшення видобутку світові ціни пішли вниз. Цей фактор і дає нам можливість отримати потенційне зниження собівартості виробництва пального. Ще один фактор, каже урядовець, це національна валюта, яка після зміни фіксованого курсу на початку літа залишається на нинішньому рівні. Тож цінових коливань не передбачається, як і дефіциту пального найближчим часом, впевнені у Мінекономіки. Ринок наразі повністю забезпечений пальним. Ми спостерігаємо навіть профіцит нафтопродуктів. Оператори зуміли накопичити резерви і запаси, яких не вистачало в період дефіциту. Сьогодні відбулась повна диверсифікація поставок. І Україна – це перша країна в Європі, яка повністю відмовилась від російських нафтопродуктів. Марія Соловйова та Світлана Бреус. Харківські звістя.